Vira o jogo nos outros bolos. É. É por isso. Ô! Thank you.
Иди, Валера, не так тебе не шутать. Yeah.
Не время, ще не время.
Де сонце ще? Назад, Іван, назад! Накрий ззаді. Два нові турмахи виграли. Зараз, бля, лавна нам відстояти, бля. А ні, ну... Не дивіться, що це будуть. Так, а ні. Хорош, хорош, Семен! Хлопці, помагайте, не стійте, не стійте ще пару минут! Пішли вперед, пішли вперед! Давай, давай, гол-гол! Давай, Діма, вертайся! Назад, дітки!